Ми готові, можемо починати. Прекрасно. Чудово. Ну, ми будемо говорити не тільки про вас, про Одесу, про Гуму, про хотите? Москву. Хазяїн барін, я буду. Ні, ну це не може стосуватися виключно 30-річчя. Може Хорошо. Стосуватися там якихось ширших обставин. Хотите пісень, їх є у нас, пожалуйста. Співати не будемо. Добре. Відразу так. Чітко. Ну, танцювати тут, щоб. Можна тут на столі. Да. Кан-кан. Кан-кан. Угу. Ну що, тоді поїхали. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. А є такі інколи програми, де я намагаюся дуже незграбно жартувати. Але інколи я згадую, що є люди, які займаються жартуванням, якщо є таке слово, все своє життя. Георгій Ділієв у нас в гостях, маски шоу. Може, ви знаєте про те, про що знають всі в Україні і за її межами, принаймні за східними. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. А в принципі, от 30 років у мене тут написано, я аж майже не впав з цього стільця, не дуже зручно. Це не мені 30 років, це театр, в якому я Але 30 служу. Років театру, який якби побудований на якихось гумористичних обставинах, це не втомлює. Я вже, би не наверное... Я так пожартував, потім не жартую, потім добре. А у вас така робота, ну да. Якби це так, тут ти можеш не. Ти не можеш бути вже серйозним, мабуть. Ну так, я вважаю, наоборот, мені повезло. Тут, ну, грубо говоря, валяєш дурака, вот, і тобі ще за це гроші платять. Приятна робота. Вот. Ну, як, я вважаю, що це призвання. Тобто я не боюсь вот таких громких слов. Ага, ага. Мені подобається це робити, і моїм колегам, і вот наша дружба, яка 30 років длиться, вона іменно основана на роботі. Ведь ми совершенно разные люди. У нас разные взгляды, интересы, там, вкусы музыкальные, литературные. Мы настолько разные, что вообще непонятно, как вместе можем существовать. Вот. Но, наверное, то, что мы разные, это нас еще больше объединяет. Вот. А объединяет нас работа. Вот. А работа, так ее вроде как бы работой не назовешь. Это такое хобби, увлечение, которое доставляет нам радость. Эта радость передается зрителям. Вот. А в общем-то это профессия. Довольно приятная, комфортная. Но, конечно, она утомляет, то есть и возникает проблема. У нас там были трудности, какие-то трения, междоусобицы, споры. Но все это вот такие все равно в итоге приятные моменты. А, може, це творча таємниця, я не знаю, але ви пишете, чи там є ще якісь люди, які вам допомагають якось компонувати це все. Сценарій, да, да. Да, да. Ну, смотрите, вот, скажем, что касается театра, у нас основной автор – это Борис Барский. Вот. Причем он настолько ловко это все пишет, он сразу уже видит, кто какую роль будет играть. Вот. И он замечательный поэт, которого я люблю, обожаю. Он очень модный, у него есть там армия поклонников, которые любят его поэзию. И он вот этот стиль литературный, он его применяет в диалогах, используя классические произведения Шекспира, Пушкина, там, ну и так далее. И он их тюнингует, как я называю, и трагедии превращает в комедии. Потом я ставлю эти спектакли. Вот. Кроме того, есть спектакли, там, скажем, вот последний спектакль я поставил по пьесе Георгия Голубенко. Замечательный, я считаю, вообще гениальный писатель, драматург. Вот. Я его знаю. Я так похизувався, я його знаю. Ну, к сожалению, його нет уже, вот он... Ну, знав, так, точніше, да, да. Вот. Но он написал для нас п'єсу, которую ми А от граємо. Життя і сцена, дивіться, я це помічаю навколо постійно, там, умовно кажучи, ну, бувають такі випадки, коли мене там впізнають, чи десь там за столом кажуть, от Микола скаже. Тобто у людей повне враження, що я вмію говорити тости. Угу. Я не вмію їх говорити. Але оскільки я на телебаченні щось так елегантно щось тут віщаю, кажучи російською мовою, то всі думають, що я так в житті теж такий отак от, що не є правдою. Да? Чи там завжди товариш Олесю Подрив'янському завжди кажуть, що ну от зараз він пожартує. А, ну а він може і не хоче жартувати.
У вас теж є така історія, що ви на сцені, ви от зараз не робите з себе актора, та ви просто сидите. Але ну, коли вас зустрічають на вулиці, всі, мабуть, чекають, що от зараз він щось буде. Да. Ну, звісно, я в житті стрибає, так... чи там якийсь там щось буде робити. Тобто розважати не тільки на сцені чи на екрані, але й в житті. Тобто це теж є таке. Ну, понятне діло, що я в житті не такий придурок, як на сцені. Тобто я там я не крашусь, не гримируюсь, там не надіваю ті дурацькі костюми і але люди... в общем, та чекають я... від вас цього, чи ні? Да, конечно, ждуть там, скажем, если гаишник останавливает, я нарушил что-то, но он непременно ждет, чтоб я как-то его рассмешил. Просто одягнув маску и там... Мне хочется его рассмешить и оборотом, чтоб отмазаться от этого преступления, которое я совершил, там, нарушив, превысив скорость, вот. Но я, как правило, ничего в голову мне не приходит и ничего не нахожу, там, как сказать, ну, извините, больше не буду. Вот. Ну, расскажите анекдот хотя бы какой-то. Анекдот, ну, сейчас, ну, вот этот... Не лезет. Да, не лезет. Потом отъезжаю, я уже вспоминаю. Да, ну, конечно, есть такое. То есть люди же привыкли, ну да, они видят, они запоминают лицо, вот мое, моих коллег, вот, как, скорее, я персонаж для них, чем да, человек. Да, люди там так, не сильно видно. Тепер таке важливе питання, насправді, як на мене. Я собі просто думаю про Одесу і про трансформації, які тривають в цій частині світу. І Одеса дійсно дала російській культурі, радянській культурі купу людей різних. Тепер це поступово, дуже так складно і, як ми бачимо, болісно міняється. Да? Тобто Одеса не місто імперське, а місто невеликої в порівнянні принаймні з імперією України. З фантастичними коріннями, які якраз йдуть туди до СРСР, до Російської імперії. Це, мабуть, буде негативно впливати на яку російську субстанцію одеську. Чи як ви думаєте? Да, я думаю, Одеса завжди був інтернаціональний город. Він, в общем-то, создавався як інтернаціональний. Його управляли французи, строїли італьянці, торгували греки, євреї. Ви забули, що ще грузини керують зараз Одесою. Ну, сейчас, да. Вот. Ну, как бы это нормально, вот сейчас там грузин, значит, губернатор. Ну, как бы так это, не, ну, дивіться, это просто... уже является традицией как исторической. Понимаете, тем более Одесса ж вообще создавался город, ну, в таком месте, где, ну, невозможно. Это пустыня, где не было воды, ничего. Ну, вот море, там бухта. Но только ради того, чтобы вошли корабли, вот тогда императрица Екатерина говорит, ну, давайте. Сколько туда угрохали там денег и здоровья, и человеческих сил. И поэтому Одесса, вот, наверное, является следствием такого явления. То есть это поразительный какой-то организм, удивительный. Подивіться, раніше, коли це була така імперія, щось таке могутнє, да, то було очевидно, що щось виростає в Одесі, і воно може мандрувати там в Москву, в Петербург, туди, там. Ну, я розумію, я казав, Жванецький, да, Київ пропускали. Да. Бо в Києві були такі хижі комуністи, що забороняли все. Те, що в Москві могло пройти, то в Києві не проходило, бо боялися. Або просто не розуміли, я не знаю. Але зараз і порушені зв'язки з Росією, і навіть фізичні там літаки не літають, там щось таке. І я не думаю, що це на так завтра це закінчиться, тому що у людей залишається дуже багато негативу. Ну, війна – це суцільний негатив. То як це може вплинути, да? Ну, там, умовно кажучи, на розповсюдження того одеського перцю, який завжди вироблявся в Одесі, отой специфічний, абсолютно різноплановий, да? Там, той самий Жванецький і Кіра Муратова – це просто абсолютно з різних планет. Планети, да. Але вони обидва і персони фантастичні, талановиті і так далі, і так далі. І як це тепер? Ну как, ну негативно. Понятне діло, що раз оборвалися ті зв'язки. Но Одесса все равно остается городом со своим лицом, все-таки остается центром юмора, столицей юмора мировой. Но мне так кажется. Хотя вот сегодня это не только Одессы касается, всех городов и стран. Сегодня такая тенденция во всем мире, все становится одинаковым. И все города, они
все больше и больше теряют свое лицо. Да. Они становятся друг на друга похожи. Народы становятся друг на друга похожими. Культуры становятся друг на друга похожими. Искусство все уже перенимается из разных стран. Уже нет особенностей там какого-то французского искусства, английского, украинского, русского, там, не знаю, американского. Все становится однотипным. Но мне кажется, это общемировая такая тенденция. То есть какая-то существует система, которая... Глобализация. Глобализация, да. Я не хотел это слово говорить, ну ладно. Вот. Но на Одессу тоже, Одесса не миновала этой тенденции. І ще одне питання, яке я завжди ставлю одеситам, це питання про, фактично це питання про Януковича. Не як президента, а як такий символ, ну, на мою думку, символ жлобства. Це не політичний символ, я відкидаю політику, там просто кажу, ну, людина, яка так говорить, яка так одягається, яка має такі... Черевики, страус там загинув. Один страус загинув. От. Ну, от така людина. І Одеса завжди, ну, до останнього часу, я не знаю, голосувала за, ну, як би не за Януковича, як за Януковича подібне щось. Маючи абсолютно іншу культуру, маючи абсолютно фантастичні прояви цивілізаційні. І чомусь одночасно голосування за людину, яка, очевидно, добре знає вірші Ахметова і Чехова. Поетки Ахметова. Вірші Ахметова і Чехова. Ну, во-первых, ну, я не знаю, що Одеса голосувала за Януковича. Ні, ну просто якщо взяти голосування, результати, да, то це завжди було, ну, більшість населення. Я не кажу всі, але завжди було там 70-60% людей, які... І я завжди питав там, навіть у одеситів, і ніхто не міг дати відповідь. Може, ви можете, я, ну, не знаю. Ну, во-первых, ви пам'ятаєте, ведь не всегда же эти проценты голосования соответствовали той правде. Там, да, же там подсыпали, да, там же, да, мутили, да, там, поэтому нельзя так говорить, что Одесса вот голосовала именно вот за Януковича. Ну, и разные люди одесситы. Вообще, в принципе, я тут мало что могу прокомментировать по этому поводу. Не, ну все одно в Одессе ДТП, пьете пиво, чекаю. Я вам честно скажу, что тогда я не голосовал, потому что я находился за границей, у меня не было возможности голосовать в те времена. Вот. Ну, тобто, ви про це не говорите. Ну, що касається Януковича, він как бы такой же персонаж, там, как Брежнев, там, Сталін, да, Ленін. Да, он да, как да. бы, ну, такой яркий, которого можна пародировать. Я, например, со своей точки зрения, как клоун, да, как, я могу сказать, что он, его легко пародировать. Вот это жлобство, которое вы говорите, это как бы является изюминкой для комика, чтобы его копировать. Да, да, понимаете? Да. Мы, правда, не занимались вот такой политической сатирой, как, скажем, там, 95-й квартал, или там есть сатирики. Но я люблю сатиру, то есть как зритель я с удовольствием смотрю пародии, там, в том числе на политических лидеров. К счастью, в нашей стране еще пока возможно. Це класно ви сказали, тому що я про це не думав. І я дійсно зараз перераховую в голові, як можна сатиризувати всіх українських президентів, і зрозумів, що дійсно Янукович найбільш має таких... випуклих елементів, які якраз можна якось перевести в комічний якийсь момент. Тому що насправді, ну, можна там якось обігрувати, але це не буде настільки влучно, бо він дійсно персонаж такий, ну, об'ємний. Знаєте, ми навіть от в 80-х годах в зборі робили пародію на Горбачова і на Леніна. От я пам'ятаю тоді, що там, що при совєтській владі, хоча була перестройка, і це було весьма опасно тоді, але ми, тим не менше, ризикували. У нас навіть були якісь неприємності, нам запрещали концерти, к нам приходили з КГБ, такі, ми вам рекомендуємо цього не робити. Але ми робили пародію на Горбачова. Они были такие очень грубые, такие, знаете, как гротескные. То есть это они не просто там жесты повторили как-то, а, значит, рисовали пятно, там, лысину. То есть делали это в таком, в клоунском стиле Ленина. И Боря показывал в пантомиме их. И он в пантомиме там такие события отражал, но, которые были... Знаете, Ленин персонаж для вас, а Горбачев, ну, обмежений. Тоже персонаж был. Тоже, але все одно, ну, він говорив специфічно.
Але аж таких маразмів, як можна було у Брежнєва знайти, чи у того ж Леніна знайти, дуже важко. Ні, звісно, ну що, анекдотів було ж про Леніна, про Брежнєва гораздо більше. Звісно, да, це правда, це правда. А і зараз у вас, ну, тур, не тур, як це називати можна? Тур, тур. Да, у нас гастрольний тур по 26 городам, 28 України. Ми підготовили програму, посвящену 30-летию нашого театру. Ну, ми її, правда, зробили давно, ми її так за 2 роки задумали, десь год її збирали. Називається вона «Маски в Кубі». Туди помістили найкращі, на наш взгляд, такі номера, накоплені за цей період. Какие-то новые мы придумали, все это так воплотили в такой, вложили в такую оболочку трюковую и, скажем, взаимодействие с залом, со зрителем. Ну, в общем, тут надо один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Тем более это в жанре пантомимы, это единственный спектакль, который мы играем вот в стиле театра без слов. Тот жанр, с которого мы начинали 30 лет назад. Такой дебильный... Дебільне питання українських журналістів, бо українські журналісти мають таку рису цікаву. Вони, коли приходять говорити з культурними людьми, ну, з людьми культури, вони завжди питають про гроші. Угу. Да, там, не про кіно, а там, от кіно, ми зняли кіно. А скільки стоїть? А що там, як там, режисура? Який бюджет, це так. Я б зараз поставлю приблизно таке питання. Може, ти не кажете в цифрах, але просто мені цікаво. Ну, криза всім відома, да, зараз криза, зараз інфляція, зараз нестатки, там це можна довго перераховувати. Тобто, з точки зору економіки, бізнесу, не час для гастролей. Угу. Як ви наважились і чи є у вас якісь спонсори? Ну, тобто це, припустимо, у нас є такий театр, ну, на пів, на чверть театр. Ми навіть влітку були у вас там в Одесі. І ми розуміємо, що це не бізнес. Ми так якось інколи граємо раз на 3 місяці. І, ну, і 2 рази там, за 3 місяці 2 рази зіграли все, тому що ми раніше було ще краще, якось гонорари були, ну, якісь. А зараз просто це така для підтримки, я не знаю, там. Ну, так і є. Ну, на самом-то деле, ми почали з цього, що, к щастю, наша професія являється там, да, прежде всего, нашим хобі. Поэтому как-то так деньги, они, конечно, важны для нас, для артистов, так же, как для любого человека. У нас же сім'ї, там, діти, внуки і так далі. Но они на втором плані, вот. Как ни странно, ну, то все таки творчество на первом. Смотрите, я кажу просто сісти в автобус, чи там кудись їхати. У нас свой автобус, готель. Шикарный, розклеєний там этими, обклеєний маски шоу 30 лет, там ждем вас. Ну, как мы его арендовали, не наш собственный. Вот. Конечно, у нас отели, каждый день разный город. Вот. Не везде, во всех городах люди приходят очень активно, где-то были полные залы, где-то так себе. Поэтому, конечно, это очень рискованный проект. Вот артисты нас спрашивают, как вы решились? Вы что? Почти 30 городов по Украине. Это ж вы какие-то сумасшедшие. Мы говорим, да, мы сумасшедшие. Но мы рискуем, потому что мы хотим дальше работать и жить. И для нас это турне, это еще и какое-то вот продвижение нас вообще как какой-то системы такой культурной, творческой. Потому что мы уже в своем театре, в Доме клоунов в Одессе, мы так засиделись. Вот мы его 12 лет назад, по-моему, открыли. И мы забыли про все, про съемки. Потому что он практически съел все наше время, все внимание. Он, это как маленькое дитё. Ну, да, дитя да, да. Требует внимания. Мы практически каждый год выпускали новый премьерный спектакль. Мы создали благодаря театру международный фестиваль клоунов и мимов, комедиада. Он не то, что единственный на Украине, здесь у нас, в нашей стране, он во всем мире уникальный. К нам клоуны со всего мира стремятся попасть, причем, ну, поскольку мы же так небогатые организации, приезжают к нам, ну, практически вот как за похлебку, грубо говоря, потому что очень кайфовая атмосфера, и это хорошая путевка в жизнь. Те артисты, которые к нам приезжают на фестиваль, они потом... Ну, получают очень хорошие контракты, потому что импресарио и продюсеры, которые у нас являются членами, они смотрят, они тут же контракты. И мы позволяем, говорят, пожалуйста, ребята, ну, делайте там свои дела, свой бизнес. Вот. Ну, то есть мы еще такие, как
послы юмора, в общем, как клоунады во всем мире. Причем удивительно, что об этом фестивале знают во всем мире очень хорошо. Окрім України, як завжди. Да, кроме Украины и кроме Одессы. Но мы к этому привыкли, мы уже в своем отечестве пророков нет, все-таки 30 лет работаем, как нас это уже не задевает. Раньше, когда были молодые, конечно, нам нужен был успех сразу же, нам важно было, если кто-то как-то недоволен, нас так это обижало, я помню, там, ну, чуть ли не плакал, так мне было обидно. Когда... Но десь я читав, що перші відгуки там 30 років тому були дуже негативні. Да. От я читав десь, мені дали довідку, я почитав, і там дійсно написано, що перші відгуки були такі, ну, що це, пошлось, ну, як завжди. Да. Всі ж ці високолобі, там, все, пошлось, це пошлось, це пошлось. А потім стали приймати ті ж критики, тому, ні, ну, що ви тут же, філософія, понімати. Конечно, когда там по 10 раз уже повторили, значит, это уже о чем-то говорит, это как выдержанное вино. Как, тут уже нельзя так сбросить со счетов, сказать, это... Слушайте, а люди изменились? Дивіться, ну, то, что я думаю про вас, я думаю, что вы там сидите, пьете каву, або пиво, або я не знаю що, дивитесь, ходите вулицями Одеси, спостерігаєте за людьми і якісь там маленькі атоми, молекули з кожної людини. А, він так подивився, я це можу взяти собі, а я так. Тут як всі люди, я не люблю слово творчі, я думаю, ну, люди, які займаються таким творенням чогось, вони завжди підглядають таке, підглядання таке. І я сьогодні вдома аналізував там, що, про що з вами говорити, і згадав розмову 91-го чи 90-го року з американкою однією, ми сиділи там, пили каву, і вона каже, у вас люди змарнілі. Тобто, оскільки ви їли 80 років радянської влади, значить, певні продукти, і певно так от відпочивали, ну, тобто, дуже це все було. У вас шкіра інша, більш сіра, у вас рухи більш такі скуті, раптом КГБ або раптом міліціонер, але все таке було. І я просто думав і подумав, а тепер я бачу багато людей, яких важко відрізнити. Іде француз, іде українець, іде росіянин, іде поляк. Ну, приблизно однаково. Одягаються однаково, колір шкіри однаковий. Ну, все таке схоже. А з іншого боку, я подумав про вас. Ви ж підмічаєте, тобто, якось люди змінилися за ці 30 років, вони дійсно стали іншими. Тобто, якби ви сьогодні починали, ви би не таких людей би показали би? Чи не сильно змінилися? Ні, сильно змінилися, причому, я думаю, десь качественно три рази, тобто три каких-то скачка таких произошло. Ну, то, о чому ви говорите, що в советські времена ми ж всі ходили в сером, там, как... І самі були сірі. І самі були сірі. Я, причому, вспоминаю, коли ми там виїжджали куди-то за границю, причем мы там в капстраны выезжали, там в ФРГ, в Америку, там, в Соединенные Штаты Америки, в Японию. Там. Ну, ты приезжаешь, туда приезжаешь, вот так вот глаза в разные стороны. Вот, возвращаемся, и особенно была ощутима разница, когда мы возвращались на родину. И тут все такое серое, люди, лица унылые, и так мы впадали в депрессию. Вот, и самая главная реакция зрителей, то есть во всех этих странах, хотя абсолютно разные, там японцы, немцы, американцы, совершенно разные менталитеты, восприятия, разные вещи их смешат. Вот. Но все они как-то открыты. То есть мы выходили на сцену, я помню, зрители сразу же улыбались, смеялись, они сразу были адекватны вот нашему искусству. У нас где-то проходило ну, полчаса, где-то пока привыкнут, там думают, ну уже можно смеяться, мы их раскачиваем. Ну, КГБ не пришло, то никакого КГБ нема, так, ну, посмеемся. Да, вот было это. Потом, ну, действительно, очень осторожны к шуткам были, потому что цензура была жесткая, и многие люди просто вот боялись откровенно там проявлять свои эмоции, смеяться. Вот, потом в 90-х годах вдруг свобода абсолютно, тут делай, что хочешь. И с одной стороны, какой-то беспредел стал и в искусстве развиваться, с другой стороны, стали возникать какие-то гениальные произведения там, в театре, в литературе, в музыке, вдруг какие-то вот ростки, шедевры возникали. То есть возникла огромная разница между самым низкопробным и самым высоким. И это было самое благоприятное время, мне кажется, и для нас. Благодаря вот этому хаосу мы оказались и на телевидении смогли снимать такие крупнобюджетные картины. И деньги шальные появились. То есть были там бандиты, были там какие-то чиновники. И более охотно давали какие-то люди деньги, нежадные, да, у которых была возможность.
Вот, значит, а с 2000-х годов все пришло к каким-то таким общемировым стандартам, то, о чем мы вначале говорили, глобализация, она как убрала вот все эти особенности национальной культуры, искусства. И если вы заметите, то сейчас уже вот, вот все существует только по каким-то там американским, лекалам. Европейским, да, лекалам, стандартам. Все, пожалуйста, бери там какое-то готовое там телевизионное шоу. Я бы с вами сперечався, знаете чому? Тому що я вважаю, що просто люди, які очолюють певні культурні, телевізійні, може театральні, може кінематографічні, як правило, не талановиті. Сьогодні. Да. І вони не пускають, він стоїть на горі. Да. А що це він жовтий відділ? Да. Чого це? Жовте? Ні, це не на, це нам не треба. І все. І це не тому, тому що в 90-ті якось потрапляли таланти. Да? Да. Тому що настільки сіре було радянське оце тло, що раптом, о, цей талант, давай, давай, давай. Mm. А потім поступово, поступово, олігархи. Олігарх не хоче думати про культуру, у нього там про гроші треба думати. Він назначає там керівником свого культурного якогось там департаменту, також спокійного, такого виваженого, такого чиновника фактично. Да. І це все йде. І тоді люди ще не боялись ризикувати, вот що важливо, в 90-х годах. Тобто вони кажуть, ну це добре буде, так, да, добре, ну я ризикну. Тобто тоді ці чиновники і там генеральні директори, вони думають, це ж може бути там повний провал, а може бути і геніально. Він говорить, я ризикну. Да, понимаете, да. Сьогодні, ні, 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 сьогодні, ні, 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 ні. Нет, о, если там хоч є 1% какого-то там неуспеха, провалу, він не буде ризикувати. Це правда. Тобто треба чекати нову добу, я би сказав, коли таланти знов почнуть цінувати. Це рано чи пізно відбудеться, але не сьогодні. І ще, знаєте, Ніколай, ще от Микола, да. Вот сейчас, що я хотів сказати. Ну ладно, все, потом вспомню. Потом не будет, потому что потом программа заканчивается. Але у вас ще є час, поки вона ще йде. Але я почну прощатися, тому що інакше нічого не вийде. Мені просто скажуть, що що ж ти перетягнув програму, треба ж. Формат, улюблене слово формат. Пані і панове, прощаємося з вами. І з Георгієм Ділієвим маски-шоу, я думаю, ви знаєте, про що йдеться. І посміхайтеся, може, частіше, якось так треба прощатися. Я думаю, що попри всі складнощі життя в Україні, є і елементи, які викликають посмішку. Ну, добре, мене називають Микола Вересень, я з вами прощаюся рівно на тиждень. На все добре. Ну, от. Так що, згадали, що хотіли сказати? Да, я зараз думаю, там вже, мабуть, можна буде вирізати, да, убрати тут. Навпаки, ми все залишаємо. Ну, зачем?